чим. Отже, сьогодні у нас в результаті ми позасідали. В результаті засідання робочої групи ми попередньо оголосили попередні результати моніторингу дитячих садочків і шкіл. Прийняли рішення, по-перше, що ми пишемо запит і хочемо проаналізувати всі бюджети. Всі бюджетні кошти виділені на всі школи, дитячі садочки міста Миколаєва за 3 роки. І так само звіти за витрачання цих бюджетних коштів. В тому числі ми прийняли рішення, що ми будемо обов'язково вести інформаційну кампанію для батьків, для батьківських комітетів, голів батьківських рад з тих питань, що, по-перше, не всі зобов'язані, це не є обов'язковим здавати ці благодійні внески і не обов'язково в саме конкретних визначених сумах. Це перший момент. І другий момент, будемо вчити людей законно організовувати діяльність по збору благодійних внесків, починаючи з батьківського комітету дитячого садочку групи і завершуючи батьківською радою всієї школи. Це такі основні моменти, а по харчуванню ми вирішили, що також ми подали запит на інформацію, хочемо проаналізувати, скільки коштів виділялося на харчування і конкретно за які гроші закупалися різні види продуктів протягом минулого року і за грудень місяць, для того, щоб зрозуміти, наскільки ці суми були або не були завищені.